Бекстейдж життя спортсменів та бізнесменів України. У четвер о 20:00. Надя Васіна шоу. Мої гості – це лідери, які змінюють країну. Всім привіт, з вами я, Надія Васіна та Надя Васіна шоу. Велика подяка нашим захисникам за кожен день, за кожен промінь сонечка, за все, що вони роблять. Ми вклоняємося перед вами і завдяки вам ми починаємо цей ефір. І сьогодні будемо, напроти мене сидить дуже серйозна людина. Поліція, написано поліція, так що дуже небезпечно. Олександр Писаренко, капітан збірної України Invictus Team 2017 року. Золото в веслуванні на концепті за одну хвилину, зараз ви про це розкажете. Суддя міжнародної кваліфікації зі стронгмену, екс-командир батальйону «Січ» та підполковник поліції. Добрий день. Добрий день. Ми з вами тільки що говорили, ось якраз, якщо піднімати тему, що ви суддя міжнародної кваліфікації зі стронгмену, да? І ми говорили якраз про Конюшка, про Лашина, про Васю Вірастюка, про стронгменів, які займаються тим, що допомагають спортсменам, військовим, які отримали якісь поранення, повернутися до активного спортивного життя, і вони проводять якраз змагання інваспорт, інвагеймс, чи інваспорт, як правильно називається? Інвастронг. Інвастронг, так. Ну, інваспорт є взагалі, а інваспорт як такий. Во, правильно. І ви якраз також приймали участь в Invictus Games і навіть стали чемпіоном. І ось якраз сьогоднішній ефір буде здебільшого для всіх тих, хто, не дай Боже, отримав поранення, чи сильні контузії, чи ну, щось складне сталося на фронті, як повернутися до нормального життя і хто в цьому допомагає. Ну, якраз про ваш досвід. Але, як ви сказали, що там Конюшок нам має дати? Він, як найкращий спортсмен світу, має нам щось дати. Він, так. Так що, Конюшок, я вже знаю твою історію. Тобто, коли кажуть, що ти найкращий спортсмен світу, ти комусь баблондо здаєш за це. Так що, Конюшок, Серега, суперспортсмен. Супер. Серега, ти нам должен. Так. Ой. Ну, коротше, давайте почнемо з... Вас. Ви воювали так. 14-го року, хоча ви були в поліції, і пішли тоді ще на фронт. Самі чи як то тоді було це? Ну, якщо згадати, в 14-му році створювались так звані добробати, добровольчі батальйони. От, вони створювалися як так стихійно, так і під різними відомствами. От, зокрема, от МВС, Міністерство оборони. В моєму колишньому відомстві намагалися теж створити такі добровольчі з ветеранів. Як показала практика, просто що найшвидше можна було легалізуватися в системі МВС тоді. Тодішній міністр Аваков досить швидко все це робив. І мене запросили створити, очолити батальйон. Я думав 2 дні, вирішив погодитися. Звичайно, були там сумніви. Чи зможу, чи вийде в мене все. І таким чином я потрапив тоді ще в міліцію. Був створений батальйон. І, по-моєму, там через 2 місяці ми вже вирушили на схід. Ось коротко так, от така історія батальйону створення. Січ. Батальйон, да, Січ. Батальйон Січ, так. Слухайте, ну, я розумію, що дуже складно. І прямо на сьогоднішній день ви не на фронті, але захищали Київ, Київську область після повномасштабки початку. Чи можливо порівняти, як відрізняється тодішній стан і війни, ну, крім того, що це повномасштабна війна, зрозуміло, але загалом, як воно було тоді і емоційно, і фізично, і якщо говорити про речі, озброєння, і зараз? Знаєте, якщо порівнювати, то ну, це непорівняні речі. От, моєму батальйону випала така нагода в таких 2 самих гарячих точках тоді побувати. Це Піск і Авдіївка. От. Зайцеве, Піск, 14... Авдіївка. Да. Да, ну, Піски зараз, по-моєму, расистки вже, да, відбиті, відбили у наших, на жаль. Давно. Угу. Давно, так. Тобто, коли ми там були присутні, все це відбувалося навколо нас. І ми там варилися в цьому. Але, знаєте, варто було від'їхати там. 5-6, там 10 кілометрів, так, прилітало там, якщо пам'ятаєте, в 15-му році, по-моєму, по Краматорську прилітали торнадо ці і смерчі російські.
Авдіївка, Буратино, все це літало. Авдіївка там все ж таки там ближче було до фронту, ніж до Слов'янська, Краматорська. А коли почалася повномасштабка, коли з півп'ятої ранку ми вже тоді зночі чергували на службі, і коли це почалося, і була така хвилина, напевно, всіх розгублення, що робити, коли ти чуєш, як ці ракети вже тут, і літаки літали, ніхто не знав, свої чи чужі. Тобто порівняти неможливо. По використанні всієї зброї, всієї техніки, яку Росія зараз використовує, то, звичайно, що тоді було, чесно кажучи, простіше. І всі мої знайомі, які теж були у 14-15 році, 16-му, кажуть, що небо і земля, звичайно. Що тут тотальне знищення йде, бачите, і наших міст, сіл, людей, то тоді все ж таки було трошечки легше. І я вважаю, що дуже пощастило, так можна в лапках сказати, тим хлопцям, які вижили у 14-15-му і воюють до сих пір. Вони набралися, встигли досвіду, мудрості, і я думаю, їм це зараз допомагає. Ну, мені здається, ми взагалі просто протрималися тупо на їх досвіді і знаннях. Так, ми на оцій невеличкій частині суспільства, на них, на добровольцях, на волонтерах, на кращій частині народу, ми протримались так. Протримались і трохи посунули. Ну, ось... На жаль, що у нас суспільство все ж таки не об'єдналося. Хтось з наших... А, по-моєму, Сергій Сергійович, який книжки теж пише, він зараз вдома воює, він тоді воював. І він колись сказав інтерв'ю, це коли відсунули від Києва, відкинули, що найкращий був момент єднання суспільства, це коли орки стояли тут. Це був такий, каже, нас зараз врятує для консолідації, якщо вони знову підійдуть до Києва. Боже, це так страшне звучить, страшне, так. Але мені вчора також саме сказала одна моя знайома. І ну, для мене це все зрозуміло, що допоки ми не переможемо і не оборону таку не зробимо, це ще років 10 нам треба, нам тупо розслаблятися не можна. У нас такий ворог неадекватний, що нам взагалі не можна розслаблятися. І вона мені це вчора сказала, я думаю, боже, як це жахливо звучить, але це страшна правда. Для мене, от, що ми тільки що говорили поза ефіром, що для мене аеропорт... Прокоф'єва, Донецький аеропорт, да, бетон не вистояв, але наші кіборги вистояли. Для мене тоді був знак, що типу, після цього мені здавалося, що життя українців перевернеться 300 разів, і ми побудуємо таку країну, що просто ну, до нас страшно буде підійти, навіть нам самим буде страшно від самих себе, які ми круті. І тут хоп, після тих трагедій, після Котлів, після Іловайського, після Дебальцева, після Слов'янські, у Слов'янську, коли тільки починали бомбити, як наші хлопці в цих котлах там просто провалювалися в цих дорогах, їх там знищували. І тут якось забули. А тут повномасштабку всі такі, ой, війна. Я не знаю, що це я вже на дах їду, я всіх так починаю ну, критикувати, чи... Ну, на початку, бачите, да, почалося ж тоді, і підвищення зарплат пішло по армії, і на армії почали виділяти кошти, але щось десь пішло не так. Тут треба шукати корені довго і глибоко, напевно. Зараз, як скажуть, як завжди, не на часі, ми не знайдемо. Що сталося потім, чи ми сильно заспокоїлися, настільки розслабилися, чи нас приспали. Приспали, скоріш за все, що більш-менш затишшя на фронтах було, і народ став розслаблятися. Ну, гаразд. Ось ви, в принципі, ну, скільки вже років? Багато років в оборонній системі, так сказати, і поліція, ну, да, і війна. В силових так, структурах, так. В силових структурах. І ваше розуміння, що, як нам правильно робити далі, щоб не було таких розмов зараз не на часі? Тому що це не на часі приводить до того, що ми маємо, трагедії. Окрім того, що зрозуміло, є країна-агресор, неадекватна країна, 40 мільйонів зайвих, 140 мільйонів зайвих, це зрозуміло все. Ну, що нам робити? Нам треба вже, як, ну, пізно починати, але продовжувати. Нам треба готуватися. Поки є час, нам треба готуватися. У всіх містах, де зараз... Ну так, не сильно близько до фронту. Є багато людей в Києві, то я не знаю, там не можу прилічити, скільки є груп, або там пацанів, які
запрошують, навіть там і безкоштовно є. Приходьте, навчайтеся, стріляйте, перебігайте, вчіться. Нема вже тієї, і при тому вони вчать досить непогано. Я там пару таких груп бачив, був присутній. Мені було цікаво, чому зараз вони вчать не офіційні структури, а от такі волонтерські. Вже я бачу, що вони не вчать, як колись нас вчили перебіжки під прикриттям двойками, двійками, трійками, такі радянські. Зараз, як кажуть в фільмі, так зараз ніхто не воює. О, тобто вони вже по-іншому. Тобто я бачу, що стандарти помінялися, і це класно. Кожну хвилину треба хоча б теоретично навчатися, хоча б зброя з'явилася нова. Вивчайте не тільки Калашникова автомат, не тільки там ПМ чи АПС, вивчайте інші системи зброї, кулемети. Багато методичок в інтернеті сам скачував і по кулемету Браунінга, і по гранатометам. А техніки там взагалі. Така сила селена з'явилася. Дуже зараз, бачите, пішло ці дронівські всі рухи, всі безпілотники, мала ця авіація. Теж дуже багато груп. Ну так, да, це, в принципі, одна з таких так? Масованих. 2-3 місяці там такі є широкі, навіть з льотними книжками, з допусками. Там нормально таких спеціалістів пускайте, за яку люба частина ухопиться і скаже, іди до нас і все. От. А це спеціалісти, які вже навчені, вже не треба з нуля вчити. Вже не треба. А ще, якщо і деякі, от, я ж кажу, майже всі ці літні школи, так їх, така назва в них чогось, хоча це не пілоти, пілоти, безпілотники, ударні, да, називають їх, до речі, пілоти. І деякі там вимоги, що на деяких системах, що там пілотами мають бути бувші пілоти. Бо там як симулятор. Прикольно. Хоч як удар, як кабіна літака. Виявляється так, чому. І, значить, на цих курсах вчать не одну-дві людини, а вони зразу екіпажами вчать. Водій, два цих оператора, і водій може бути і парамедиком, і сам може зліт-посадку зробити, і як охорона він йде. 3-4 людини в екіпажі, і всіх вчать зразу. Тобто ти отримуєш готову групу. Це добре і для всіх, і для групи, і для будущого, майбутнього командування. Вчитися, треба вчитися, вчитися, вчитися. До перерви ми говорили про те, наскільки важливо і є, слава Богу, можливості зараз для всіх займатися, тренуватися. І наприкінці ми поговоримо про мобілізацію, про знов-таки про такі підготовчу історію до фронту, дасте поради. Друзі, чоловіки, дівчата, реально зараз дуже багато всяких можливостей тренуватися, навчатися, ліпше знати, ніж як. Паніка на оболоні, висипали зброю, що з нею робити, куди її забирати. До речі, де ця зброя, що з нею зараз? Ну, там здали частину. А як, самі принесли? Так, да, кинули тоді таке гасло, що так як, типа, небезпеки немає, здайте, будь ласка. Частина здала, частина принесла, показала, частині лишили, частина зброї продовжує воювати, ну, частину будемо шукати. Потім. Наше ж так завжди, хай лежить, хай лежить, ну потім знадобиться. Слухайте, ну ось ця акція з виконатою зброєю, як ви приймалися рішення? Ну, у вас там всередині, як це було? Ми, чесно кажучи, в шоці були. Знаючи трохи контингент нашого міста, то, ну так, звичайно, що попаде вона і в добрі руки, і в недобрі. Просто кому треба, він використає її так, як треба, а кому ні. Та я думаю, там вже і заганяли, і продавали вже цю зброю, і ховали, і, я ж кажу. І не дай Боже, почнуть використовувати в своїх там, в своїх якихось так інтересах. Ну, потихеньку поліція до цього готова. Тобто, я думаю, що такі негласні дії, які відпрацьовуються все одно. Ну, гаразд. Якщо подивитися на повномасштабку, ось цей рік, два місяці, чи скільки там вже, кримінал в Києві, він... Ну, трохи згас. Такі ж важкі, да. Важкі трохи згасли. Ну, окей, а що було взагалі? Просто, мені здається, Київ такий мирний завжди був. Там в порівнянні з Нью-Йорком, Чикаго чи ще з чимось, воно просто Київ такий, просто тупо спляче місто, нічого не відбувається. Та ні. Да? То просто, да, просто, що у нас так не виноситься журналістами, не знаю, чого на загал. У нас дуже багато було.
Ну, я тебе скажу так, знов таки, мій там невеличкий чи великий досвід там перебування в Америці. В Чикаго стоїмо, перестрілка тупо отак на людях. Лас-Вегас прилетіла виступати, там щось шмаляють. Ну, да що ж таке? Ну, тобто це, ну, більш того вам скажу. В Америці, ну, в шоу виступаю, і дівчинка моя, колега, американка, запізнюється на шоу. Я кажу, ти де? А вона пише, а ми нас тільки випустили, нас в заложниках тримали. Коротше, хлопець там, ну, в школі захопив нас усіх. Коротше, я кажу, що? Я говорю, у нас взагалі шоу, давай ти пошвидше сюди. А потім вже, ну, після концерту, я така сиджу і думаю, взагалі, що? Типу, як? Їх там він, ну, якось захопив клас, щось таке. Ну, да, ви уявляєте? І це отак постійно, ну, часто. А у нас що було? Ну, ні, у нас, певно, інша культура. Ну, у нас більше побутовий, знаєте таке. У нас більше, напевно, побутової було. Але теж важкі всі злочини. І вбивства, і... Та американці звикли просто до зброї, то вони використовують. А у нас зброї як не було, так... історично-комуністично, то використовуються підручні предмети. Виделки, ножі, викрутки. Там у нас такі умінці, у нас страшне, просто не хочеться лякати в ефірі людей. Але я кажу, що... Тому треба готуватися, я ж кажу. Ну, окей. Ну, а що, на сьогоднішній день ось ці сімейні сварки, скрутки, виделки, воно якось... Бувають. Ні, вони зменшилися. Тобто по всіх відсотках, по всім звітам, так, зменшилися. Але дивлюся, що тільки ці наркота виросла, всі ці препарати. Бо я думаю, що це як віяння часу. Або стимулюючи людям треба, або навпаки розслабляючи, і от вони використовують. Слухайте, ну дивно, з чим воно пов'язано? Мене щось зацікавила ця тема. Ну, зрозуміло, коли там пограбування чи ще щось, ну, наразі воно менше, тому що, ну, і комендантська... Менше, бо, по-перше, бояться ще, що зброя на руках. А, от може так. Отримати відповідь щось. Ну, плюс комендантська, плюс поліція комендантська, постійно. Плюс, да. Зараз жорсткіше всі покарання, в умовах військового часу всі покарання жорсткіше йдуть. В мене була дуже смішна історія. В мене я під час повномасштабки перебувала в себе в будинку, я не виїжджала і спала біля ліфту. І там поставили собі ліжко, все та-та-та. І там був телевізор, така плазма тоненька моя стояла, і ось мій сусід вкрав її. І потім поліція йому, типу, сказала, чувак, ну тобі прийдеться відсидіти за цю плазму дуже довго. Типу, ну, да. Навіщо ти це зробив? Ну, щось його, ну, якось, коротше, да. Так що, люди, не робіть нічого поганого, бо пан Олександр Писаренко у вас підполковник поліції. А, я штрафую. Ні, ну, слава Богу, да, і треба готуватися і контролювати самих себе, тримати в руках. Да, треба для себе виділяти час, виходити з цього інформаційно, менше новин сприймати зараз, все ж таки знаходити час віддушину для фізичної і психологічної розрядки, бо треба вміти переключатися, вчитися переключатися, бо можна так, загнати себе в стрес, і просто не дуже гарно буде себе почуватися і навіть захворіти можна. Во, поліція. Ми зараз після новин поговоримо про оборону Києва. Угу. А потім на Invictus Games перейдемо. От у вас який емоційний стан? Ми, мирне населення, там волонтери, ну, взагалі населення України вже трішечки дах їде, зрозуміло, у кожного по-різному. А у вас? Ви займаєтеся обороною, правопорушеннями, порядком в місті, плюс війна, тоді воювали, зараз оборона Києва. Як у вас в команді, там всередині взагалі, яка обстановка в емоційному стані? Ні, відчувається, що всі трошки не такі, як були до цього. Відчувається, звичайно. Ну, ні, зараз трішечки вже заспокоїлися більше, якось робота стала більш така поліцейська, але це не, ну, якщо так брати, ну, взагалі. Але, в принципі, варто згадати, що от наша патрульна поліція, у нас декілька зведених загонів, які працюють, так би мовити, на сході, на півдні. Весь час виїжджають, приїжджають. Так, вони виїжджають, приїжджають, міняються. От, інші працюють тут. Ну так, з психологічними більш-менш нормально, кліматом. І ви знаєте, в принципі, я дивлюся, що більше стали таким фізкультурою і спортом займатися.
хоча б на півгодинки, на годину в день вони виходять в зал, щось корисне роблять для себе. Починаючи від бігу, закінчуючи там підняттям якихось. Да, менше, може, стало таких узкопрофільних занять. Зараз такі, знаєте, заняття, дивлюсь, чи це життя підказує, чи просто хтось розумний є у них, у хлопців, як інструктор, підказує, що такі більш прикладні такі види спорту, де щось піднять, перенести, піднести, перекинуть, пробігти. Навіть патрульні постійно ж в бронежилетах працюють, вони досить, можуть доповісти, що вони досить важкі. От. 5-го класу захисту, чи навіть 6-го, і важкі, тому треба вміти зайти в цю машину, в цьому обвісі, там же ж ще кобура висить, станція, палка, наручники, там багато що висить. Треба вміти зайти в машину, вийти, не зачепитися, не зламати ногу. Я думаю, що от завдяки цьому вони, може, ще і займаються, щоб, знаєте, укріпити свій хоча б костяк, що травматизм на роботі нікому не хочеться. І лежати в таку пору десь в госпіталі. Всі ж знають, що зараз наші госпіталя і навіть цивільні лікарні всі ж переповнені. Не хочеться займати чиєсь місце, бо воно може бути важливішим. Тому, там перейдемо до цього, просто що фізкультура і спорт – це такий найкращий і найшвидший спосіб реабілітації людини після якихось стресів або навіть таких важких, ПТСР. До ПТСР він зразу не з'являється, він приходить потім. Але найкраща система реабілітації – це фізкультура, це доведено. Фізкультура і спорт. Психологія, звичайно, так, але психологія – це вже, знаєте, довгий, це вже коли роботують психотерапевти і психологи. Це вже досить такі складні. Але найкращий, найшвидший спосіб – це фізична культура і спорт. Тому ж я кажу, що навіть для того, щоб не отримати травму при роботі або при майбутній роботі, то готуватися варто зараз. Не треба бігати марафонські дистанції, не треба бігати 100 метрів на швидкість. Треба хоча б просто вміти довго ходити. Довго ходити, так. Взяти, повісити на себе якийсь рюкзачок, наплічник, якусь вагу. Одразу бронежилетка. 10-20, до початку 10-20 кілограм. Бо потім, коли, звичайно, все це навіситься, то буде дуже важко. Дуже важко. Після першої години носки, каски і броні буде дуже важко. А якщо ще в тебе старі талани, які не розносяться, це треш. Зараз у нас, знаєте, в мене і мої там родичі, і знайомі, які там потрапили по мобілізації в армії, там, наскільки я знаю, вся рідня збирає хоча б я завжди казав, шкарпетки, взуття, труси, оце і штани. Оце от має бути саме класне, бо потім ви пожалієте. Будете купляти весь час щось нове. Краще купити дороге, але щоб воно було 1-2, воно вистачить надовго тоді. Во, це коли мене питають волонтери, Надя, чому ти купляєш якісь то там, можна дешевше купити десь там на базарі чи десь в інтернеті знайти? Я кажу, ні. Особливо, коли виконують суперважкі завдання, треба, щоб було найкраще, щоб не горіло, не рвалося, не мокло, нічого. Так. Навіть ті шкарпетки. Купи шкарпетки, легка хода, дешеві, все. Але якщо ти їх одягаєш, їх ці навіть талани, або там лову, або що, вони не будуть працювати, ці шкарпетки. Вони позбивають п'ятки, наб'ють собі мозолі. Треба звичайні, самі звичайні трекінгові шкарпетки, ЗСУшні які, або там цей наш полігон, цей, компанія 5.11, наша ця, Піктак випускає. Вони недорого коштують, і вони працюють, і хлопці їх оцінили, і нормально. Навіщо собі, бо натерті ноги, це вже все. Це вже не боєць, це вже треба його лікувати. Олександр, розказуйте. Оборона Києва. Ви воювали з 14-го року, потім контузії, 3-10, інвіктус, до цього ми ще прийдемо, а 24 лютого 2022 року повномасштабне вторгнення. Що, як у вас взагалі всередині це відбувалося? Що можна от розказати? Там? Розкажіть. Бо ми мирне населення бачили по одному, а ви по іншому. Ми 23-го поїхали в гості на полігон до 95-ки, туди під Житомир. Клас. Ми там постріляли. Вибачте, вас переб'ю, якраз 95-та бригада отримала найважкіші втрати у 14-15 рік, і вони на себе взяли таку страшну оборону. Мене старший син якраз цей період 24-го пішов і потрапив 95-го.
з досвідом, він був 15-16 року і потрапив в розвідку 95-ї бригади. Ну, крутезна бригада, і в Житомирі величезне кладовище, страшно дивитися тоді було на нього, зараз я навіть не уявляю, що там відбувається. Да, вибачте, перебила, хотіла сказати про 95-ту. Ну, от це ми там приїхали, побули, постріляли, на вечір вернулися. Ви знали, що вас якось всередині мобілізували, говорили? Ну, не так, щоб мобілізували, у нас було визначено добровольці, хто в разі чого готовий там кудись в першу чергу висунутись там на допомогу чи на якусь координацію, бо ми все ж таки поліцейський підрозділ, а не швидкого реагування. І тому от ми коли приїхали, встигли передягнутися вже і сказали, що та група, яка була визначена, значить на типа на ми, коротше, ми десь 12 час ночі ми приїхали вже на службу, отримали все, що треба, там зброю, спорядження, приготувалися. Ну і сказали, чекаємо до ранку. Так як це наші кабінети, я кажу, давайте хоч якось поспим. Тільки ми виключили світло, там хто як розташувався, і почалися оце десь пів п'ятої чи чотири. Ну, все і почалося. Почалися крики «Війна», «Чернігів бомблять», «Харків». Що робити, всі почали обдзвонювати по цим системі оповіщення своїх колег, що всіх на службу викликають, рідним, сім'ям стали дзвонити. Коли розвиднілось, ну досить швидко, певно готувалися, бо досить швидко в нас з'явилися мішки. Коротше, посилились пости, то вільний від цього, насипаємо піски, будуємо барикади на входах. Ну, от почалося 24-те у нас. А не було такого, що 16-го ще така ж була по типу вже фальстарт такий? Ні, не було. Ну, як казали, але у нас нічого такого не було. Ну, просто от нам досить, напевно, поталанило. У нас керівники, які теж мали бойовий досвід у нашій патрульної поліції. Ну, тому, я думаю, що у нас тому пройшло все спокійніше. Ось більш-менш люди були, до чого хоч якась часина вже була підведена, і ну, в глибині душі всі підозрювали, що може знову все повторитися. Ну, я пам'ятаю, я приїжджала на Різдво, чи після Різдва 22 лютого, за 3 тижні до повномасштабки я приїжджала в Авдіївку. І якраз хлопці сміялися, кажуть, ну, Васьна, ти даєш, приїхала, ми тут, типу, в наступ зараз будемо йти, відбивати атаку, ти приїхала. Я кажу, ну, блін, хлопці, як же приїхала, так приїхала, там їм подарунки привозила якраз. І частина військових, ну, вони всі наготові були на низькому старті, вони якраз ті, які там Кульчицького батальйон був, вони мали вже виїжджати, їх не випускали, не випускали. Mm-hmm. Потім про мені дзвонять і кажуть, ні, пацани, ви нікуди не поїдете. Ми чекаємо ось декілька дат, щось може бути. І я коли приїхала в Авдіївку, потяг дуже шикарно раніше ходив Київ, Авдіївка. О 9 вечора в Києві сів, о 9 ранку в Авдіївці ти просто шикарно приїжджаєш, кайф. І я приїхала, виходила з вагону, я одна. І пані провідниця така дивиться на мене, каже, дитинко, ти куди? Я кажу, ну я сюди. Вона каже, ні, ми на Київ їдемо, давай, бо стрьомно тут. І я так думаю, блін, ну да. І багато військових на 16-те готувалося, ну, моє оточення. Угу. Я думала, що і у вас в структурах також... Ні, все ж таки ближче на 23-те всі знали ці любов до сакральних дат. Швидше на 23-те готувалися. І що було далі? От ви зібралися, і вас куди? Їдемо в Ірпінь, чи куди? Ні. Там, залишаємося в Києві? Чи ні, спочатку як? Залишалися в Києві, ми створювали... Тобто, як було? Було дозволено, хто може, хто хоче, повивозити сім'ї і повернутися. Але всі ж пам'ятають цей 24-й, 25-й, що виїхати неможливо було. Мої сказали, зразу ми нікуди не поїдемо, будемо з тобою. Хто міг, там, повернулися пізніше, хто міг, вивезли з сім'ї. Ну, а всі інші, значить, ну, що казати, були люди, які не повернулися просто. На початку треба було налагодити, всі боялися ж мародерства, всього-всього, безпорядків всіх всяких.
Тому створювалися не посилення. Не було ж такого ж, в принципі. Не було. Таких великих не було. Ну, десь, певно, щось було. Може, до нас теж не все ж доходило. Якийсь ларьок там, чи ще щось, да? Да, таке бувало, да. Виносили сигарети, розбивали ці ларьки, алкоголь, сигарети, як завжди. На війні воно користується попитом. От. Створювалися такі, купа ветеранів назад поверталися. Просто ветерани або навіть не поліцейські, ветерани Збройних сил поверталися. Може, вам допомога треба? Вони сідали в екіпажі, там вночі патрулювали навіть з молодими там патрульними. Потім вони відновлювалися по-швидкому, отримували посвідчення патрульного, одягали форму, виїжджали туди на рубежі до армії, до тероборони допомагали. Потім, коли трошечки далі, ну, посорились потім мобільні групи, якщо в Київ почнуть заходити, то куди висувається, де що, якісь направлення перехоплювати техніку, як могли. Я там був такий в одній з груп, я як добре знаю Київ, я мав возити дорогами короткими. Ну, все ж перекрито було, ну, блокпости, мости, так, і все, да, це. Тож постійно треба було об'їжджати, бо тоді дикі блокпости, дика самооборона, не тероборона, самооборона. От. Такі були блокпости, то давай йому дозвіл на зброю, то ще що, я кажу, ти нічого не перепутав, ти подивись на машину, що написано, дитино. А, ну, ой, все, ой, вибачте, їдьте. Ну, там, старалися так, ж. Всі старалися. Я не знаю звідки, але в самооборони навіть були паролі, хто їм давав, я не знаю. Коли вони питали, а пароль, а відгук? Ну, весело було. Там... Ну, мене знайомі зупиняли так конвой Зеленського. Кажуть, ні, ми не пропустимо, типу, маємо запевнитися. Ну, і в принципі, правильно, вони виїжджали якраз, це, мені здається, коли вже Бучу, Ірпінь звільнили, щось таке було. І допоки ну, вони... тоді вже простіше стало, бо перші дні біля нашої там місця дислокації тодішньо парочку таких добрячих дружніх вогнів було. От, там навіть до поранених доходило. У тій ситуації, тобто люди не знали, переплутали, і ось там стрілянина була між своїми. Ну, це буває. Це наша часто, біда ще з 14-го року, що ти, коли ти стоїш на позиції, ти не знаєш, хто зліва, хто справа, то сам береш щось, якісь подарунки, їдеш вліво, їдеш вправо, знайомишся з людьми, обмінюєшся телефонами і, ну, координуєш просто якось зв'язок, бо командир, як завжди, з двома трьома раціями. Це з тими, а це зі своїм підрозділом. А тут на місці ми думали, щось помінялося, ні, нічого не помінялося. Все як було, так воно і лишилося. Боже, скільки всього треба виправляти, навчатися і... Що найскладніше було ось на той момент? Найскладніше – погана координація і якось так от недостаток інформації. От вперше, особливо в перші дні, години. Не знаєш, що, не знаєш просто, куди бігти. Якщо там, припустимо, в мене там були свої ідеї, добре, що вони співпали з керівництвом. Тобто якось так ми так своїм цим управлінням організувалися, і ми працювали в цьому. Тобто. А багато було, от я там дивився, інші там хлопці, от вони 2 години стоять на посту, 2 години насипають мішки, 2 години знову на посту. Я говорю, а ви коли відпочивати взагалі збираєтесь? Так у нас і ніч вся розписана. Я говорю, ви так, ну, дві-три доби ви так витримаєте, а потім ви просто полягаєте спати. Так воно і вийшло. Просто одного разу зміна не змогла розбудити іншу зміну. Бо просто, що вони їх виключили повністю. Тоді вже там керівники подумали, ну да, треба ж робити, а то ж... Ну, завжди буває кадровий голод. Потім вже частина людей евакуювалася з сім'ями на Львів, стало ще менше людей. От. А потім вже ж почалася Буча, Ірпінь, і наші туди... Я вже не згадаю кількість людей, але велика кількість людей. Вже там позаходили ми і важке озброєння більш-менш. І ці наші, як їх називали, діди, ветерани 14-15 року, зі своїм навіть снайперським озброєнням поприєднувались, були готові працювати, і поїхали, і поїхали. І в Ірпіні, і в Бучі, так само, особливо в Ірпіні, що теж що стояли. І головне, щоб не влупили ззаду, бо ми не знаємо, чи там... Правосеки стають, чи вони вже відійшли, чи там вже ці кацапи зайшли. Боже, теж треба було пересуватися, ну, виявляти, хто де стоїть, де свої, де чужі. Це, як завжди, оця у нас погана комунікація. Ну так, я пам'ятаю, це завжди.
14-го постійно хлопці жалілися, так заїжджали да. випадково і крашистам на блокпости, вже там щось переплутали. Да. Ми, коли в 14-му пару раз на «Спартак» вискакували, а ой-йо, не ті прапори, розвертаємося. А начебто їдемо, вже все знаємо. А в темноті воно все по-іншому. Таке питання перед рубрикою. Наскільки, як ми втримали Київ? Ну, зрозуміло, що величезна кількість загинувших з нашої сторони оборонців і мирного населення, але ну, реально могли прорвати якось той БТР, заїхати могли, на оболонь? Могли, звичайно. Ви пам'ятаєте, перші дні на оболонь же заходили, вже казали, там БМП російські. Не зрозуміло до сих пір та ситуація на Берестейській. Одні кажуть, що своїх, інші кажуть, що ДРГ просто на наших машинах заходили. Ну, російське. Угу. Теж не зрозуміло, як вони прорвалися. Дуже багато факторів просто в нашу користь зіграли. Погода, місцевість. Дуже добре, що тоді рвонули ці мости і дамбу. Роздалося все ж таки. І досить тепло було, якщо ми згадаємо. Ну, були ночі такі, що стояли там мінус 8, мінус 10. Ну, так, неприємно дуже було. Але їх небагато було. Їх, в принципі, можна було порахувати. Да. Але в основному так. Близько нуля щось, крутилася температура. І тому важка техніка, ну важко їй пройти. Піхота, да, може перейти, а... Флякать, да, воно таке. Да, воно грузне і все. І не йде. Може, ще допомогло їхня така зрозуміля, що вони хотіли, певно, в цілий Київ зайти. Що згадаємо, да, прильоти були, мої там теж біля об'їзної живуть. Боявся, звісно, за них там. Коли мене від перший раз відпустили поспати, я сказав, ні, я буду на роботі. Щось у вас так все гудить, що в мене там тихіше. От, що вони не знищували, як Харків тоді, як Бахмут. Ну, так, в них була інша... Так, да, вони, напевно, хотіли зайти в цілий Київ, показати все це парадним строєм. Це, мабуть, теж зіграло. Ну і, звичайно, те, що дух. Дух народу. У мене навіть зі своїми ружбайками, такими мисливськими, готові були стріляти сусіди, що не пустимо і все. Я думаю, що декілька факторів все ж таки, все, і воно наклалося один на одного. Ну і плюс, звичайно, тоді 72-га обороняла Київ. Там нормальні такі достойні пацани, командування. І всі вони так класно спрацювали, що ну, шансів у них не було. Та всі, найкраще всі були під Києвом. Ми все ніяк не можемо перейти до теми інваспорту і Invictus Games, тому що ви приймали участь там, і ви чемпіони Invictus Games. Давайте спочатку поговоримо, що в стронгмені, тому що саме стронгмени займаються інваспортом, скільки загинувших на сьогоднішній день? Ну, з нашої федерації стронгмени України вже троє загинувших хлопців. Це Льоша Мальцев, Закарпаття, Вася Павєлєв, це, до речі, наш патрульний поліцейський, який був в зведеному загоні. І Андрій Дмитрієв, він з Сум, теробороні, загинув теж там. Що? Вже троє. Ну, зі стронгменів дуже багато людей пішло воювати. Да, і зараз багато наших воює. Ось, які були федерації, які були спортсменами. І федерація вся зараз і працює з стронгменами. Ну, федерація займається не тільки інваспортом, вона займається інвастронгом. Інваспортом займається як там вона? Да, ну, федерація інвалідного спорту, інваспорту. Це як окрема, там окремий президент у них. Просто що чому я так думаю, чому федерація займається саме цим направленням? Бо самим першим, я так думаю, це я потрапив з федерації на Invictus, коли почув, що є така нові такі змагання, було цікаво спробувати. Тим більше по параметрам, наче я проходив. А якщо так детальніше, хто може потрапити на до інваспорт, ну і інвастронг? Це стронгмени, але із... На Invictus і інваспорт це трішечки різниця є. Бо не всі спортсмени інваспорту можуть бути учасниками Invictus. На Invictus потрапляють ті, які отримали захворювання, контузії чи поранення, чи інвалідності
внаслідок захисту батьківщини або бойових дій, там, участь в миротворчих операціях. Або раніше було, але зараз не пам'ятаю, треба подивитися критерії під час несення служби, ну, коли ти безпосередньо там, от, під час бойових дій, там, може там на другій чи на третій лінії, але теж можна. От, ти приносиш з собою ці документи, там форму 100, там, всі заключення, віддаєш, реєструєшся, вказуєш вид спорту. Зараз там досить багато видів спорту на цьому, на Інвіктусі. З'явилися вже командні, командні завжди цікаві. От. Ну от окей, у вас, так, щоб, якщо в персональне залазити, у вас, ви з чим поїхали на Invictus? Контузії? Я з пораненням плеча. Пораненням плеча. Угу. І як воно там, ну, вираховується? Тобто ви приходите, каже, в мене відвалюється плече, болить, прострелений, не дай Боже, чи як ти це? Ти приносиш документи, все, так, да, вже потім, коли ти, ну, тобто, ти проходиш по цим параметрам. Ти проходиш, якщо ти проходиш відбір, там, регіональний, спочатку був так регіональний, там, Київ, там, як центр, там, захід, там, і тут був там, і південь, по-моєму, був. Схід там приєднувся або до центру, або до півдня, там, кому було куди ближче їхати. Потім, да, по результатам цих проводилося вже, ну, всеукраїнський відбір в збірну. Якщо ти проходиш цей відбір, тебе відбирають, там, комісія теж визначається, тоді починається так звана кваліфікація атлетів. Тобто, згідно цих медичних показань, в кожному виді спорту, це вже більш воно прив'язано до інваспорту, там є градація з таким ушкодженням, це така буде категорія виступати атлет. Це поранення в цій, тобто не може так, щоб людина з контузією змагалася з тою людиною, якою там без руки. Це буде нечесно, правильно? І тому от ці спортсмени проходять оці свої градації в своїх видах спорту, і, припустимо, цей R1, цей R3. І все, вони не пересікаються, вони виступають, вони можуть навіть поряд сидіти, припустимо, там, висловати або жати штангу, але результати фіксуються по кожній своїй категорії. Ну от якраз у нас на YouTube зараз відео, як ви піднімаєте щось дуже легке, судячи з вашого виду напруження в дужках. Ну ось ви приїхали туди, наскільки складно взагалі, і наскільки треба взагалі ось тренуватися, змагатися і їхати на той же Invictus? Ну, знаєте, для мене, як для мене, то любий якийсь новий, нове знання, новий досвід дуже цікаві. Бо там вчитися чомусь новому, мені завжди дуже цікаво. Invictus тоді був взагалі, мало хто знав, що це таке, і хто, виявляється, принц Гаррі, він його там започаткував, там, як хресний папа він був. І тренуватися, звичайно, я тоді займався активно досить спортом, тому мені було простіше. Хоча, коли ми вже в Торонто виступали, наші хлопці, не маючи такого досвіду і таких великих команд, як інші, виступили, там, кричали, що ми по відсотку команда медалі, ну, кількість людей в команді у нас всього 15 було, ми завоювали там друге місце після США. Вау! Отак от. Ну так, да, США, це ж, в принципі... Так, да, їх там 620 чоловік було в команді. Вау, от це фантастика. Да, Боже, ми не зламні. Ви не зламні, тобто. Наші хлопці. Ми всі не зламні. У нас там, в принципі, правильно вся підготовка робиться, коли вже збірна сформувалася, робляться тренувальні збори. Оце зараз буде восени. Я думаю, що у них три, зараз що у нас? Ні, три не вийде. Напевно, два буде збори тренувальних. Вони там по два тижні, може по три будуть. Десь на закритій базі, як це робиться, завжди робилося в великому спорті. І на 9-16 вересня вони виїжджають туди в Германію. Вони, да, виїжджають туди в Німеччину, да, вже, на Дюссельдорф. Ух ти, клас. Так, ну давайте тоді, так, у нас хвилинка до завершення ефіру. Ось поради. Якщо, не дай Боже, на фронті є якісь то від важких контузій до поранень там, вогнепальних, чи нема кінцівок, ось для таких людей. Invictus, взагалі, інваспорт. Invictus, інваспорт підходить. Це краще зразу, ну, дійсно, треба буде трохи часу прийти в себе, поки все загоїться, все, але вже думати, як жити далі, не зупинятися. Ми, дійсно, що ми стаємо в таке суспільство, де, ну, це буде як нормою. Раніше це все замовчилось, але наші ж хлопці ці, які після війни, вони ж такі самі, як і ми, просто, що, от такі вони просто особливі трішечки. Я там лисий, я там трохи там пальці погано чи плече погано працює, але ж я ж такий же в іншому, і вони ж так само. До цього треба звикати і не боятися, що
от я слабий, я не знаю. Все це приходить. Ми, коли народжуємося, ми і говорити теж не вміємо. Але поступово ми вчимося, так само після поранення або інвалідності. Поступово все навчимо. Зараз навчилися і класні протези робити. І хлопцям роблять спортивні протези. Такі, що в Штати навіть їх посилають, там їм роблять нано ці протези. Там така зараз іде революція в цьому. Тобто варто. Міняється життя, міняється свідомість. Ні, звичайно, можна сісти на стакан. І життя закінчиться через рік-два. От. Але ж ти ж хочеш і дітей, і сім'ю, і далі, якщо є сім'я, і далі хочеш жити. Тому варто, я ж кажу, на самий простий, самий дешевший, самий швидкий спосіб реабілітації, щоб вернутися в це життя. Це спорт. Спорт, фізкультура, тим більше на всіх змаганнях, що і наша федерація проводить, і департамент молоді в Києві дуже класно проводить. Ти зустрічаєшся з усіма своїми, яких ти вже знаєш там півроку, рік, 2-3 роки, там, а когось там 17 року знаєш, і вже там, і ти допомагаєш йому виступати, і він з тобою спілкується, і ще чай, кава потім, чи там пиво ще потім. Вже там потім зізвонюються, вже товаришують, не до одного кудись там витягують на якісь там прем'єри, спектаклі, концерти. Це як створюється така спільнота ветеранська, як друга сім'я твоя стає. Тому треба завжди пам'ятати, що один раз потрапивши туди, ти розкриєшся по-новому. Життя буде, ну, буде іншим трохи. Воно не буде таким зацикленим, сірим, тому що в мене там поранення або контузія. З цим можна і треба жити. І ти будеш ще прикладом для інших. От так от. Що я скажу нашим хлопцям. Ну, і ви все дуже правильно сказали. І пам'ятайте, ви наші герої. Ми перед вами вклоняємося, коли ми бачимо людей, якщо немає якоїсь кінцівки, я просто бачу героя. Переді мною йде герой, якому я просто вклоняюся і кажу дякую. І всі кажуть дякую. Деякі бояться чогось там, ну, щось не так сказати. Але ми просто, ви наші герої, ви наші захисники. Ми вам дуже дякуємо і вам дякуємо за все. І вам дякую за запрошення. Слава Україні! Героям слава! А наступний четверг, 12:00, на Device Show. До зустрічі. Бекстейдж життя спортсменів та бізнесменів України. У четвер о 20:00. Надя Васіна Шоу. Мої гості – це лідери, які змінюють країну.